У мене є доступ до російської програми, яку використовують для створення паролів. Тепер ми можемо увійти до військової системи росіян. 4 години безкомпромісної боротьби норвезького спротиву проти російської навали. Форма протестів поширюється з нечуваною швидкістю. Я вдячний суду і справ людини, і своєму адвокату. Так, я повернуся у Норвегію. Марафон принциповості, честі та гідності. Проти брудної сили, корупції та брехні. Твоє інтерв'ю Штерну стривожило моїх колег з Європарламенту. Хтось мусить зупинити його, поки він не почав війну. У фіналі 2-го сезону епічної саги «Окуповані». Чуєте мене? Чим закінчиться чергове коло насильства і беззаконня окупантів Україні нащадків славетних норманів? Я думала, ти загинув. Кого завгодно можна назвати терористом, від Мандели до Деголя. Усе залежить від того, хто наділений правом це визначати. 4 години безкомпромісної боротьби з агресором. Суботній марафон о 17:15 на телеканалі «Київ». На вас буде вчинено замах під час бенкету в готелі «Дома» 23 лютого.